27 липня, на годиннику 19. Саме в цей час на площу біля пам'ятника козаку Рогу заїжджають колоритні залізні коні. Рев моторів, запах бензину та більше 50 залізних коней. І все це на центральній площі міста. До Кривого Рогу завітав мотопробіг єдності. Це щорічна подорож байкерів усією Україною. Організовують мотопробіг єдності вже вп'яте. Кривба став 35-м населеним пунктом, куди заїхали байкери зі всієї країни. Звісно, долучились до мотопробігу і криворіжці з Black Ravens. Як от Андрій, який вправно кермує байком вже 25 років поспіль. В клубі з 2011 року. Що вас саме привело в цей клуб? Любов к мотоциклам. Звідки вона з'явилася? 16 років? Отець привів любов к мотоциклам. Вот так вот і катаємося до сих пор. Мотомаршрут пролягає через 57 міст і містечок та охоплює майже всі обласні центри. До того, як заїхати у Кривий Ріг, учасники приїхали майже 3000 кілометрів, завітавши до Львова, Івано-Франківська, Житомира, Києва, Сум, Полтави, Харкова та інших українських міст. Але весь маршрут удвічі довший – 5000 кілометрів. Вже третій рік поспіль разом з друзями-байкерами його із задоволенням долає Юрій з Харкова. Вже третій раз, я не можу собі відказати він тому, щоб прийняти участь у цьому дивовижному просто. Дивовижному евенті. Найважливіша для мене річ – це ком'юніті. Це просто от мої друзі, мої знайомі. Це просто неймовірні люди. Я люблю з ними бачитись, з ними їздити і проводити час. Це супер. Зустріли колону та супроводжували містом учасників мотопробігу єдності не тільки місцеві байкери, а й криворізькі копи. Все задля безпеки усіх учасників дорожнього руху. Така турбота, каже організатор мотопробігу, приємна. Адже в деяких населених пунктах навіть не дозволяли заїхати до їхніх центрів. Ми веземо з собою представників всіх областей. Ми повністю нівелюємо любі суперечки, які можуть бути штучно зроблені. Ми єднаємо байкерське суспільство. Ми робимо так, щоб вони всі товаришували, були друзями, спілкувалися між собою. І я вам так скажу, що це дуже сильно працює. Приїзд до Кривого Рогу припав на 9-й день подорожі. Далі, після ночівлі та перепочинку у нашому місті, байкери рушили до Кропивницького. Традиціями мотопробігу, аби підтримати ідею збереження територіальної цілісності держави та єдності усіх українців, учасники провозять державний прапор України та кримсько-татарський прапор через всю країну. На межі областей мотоспільнота проведжаючого регіону передає прапори байкерам наступної на маршруті. Фінішуватиме мотопробіг єдності 2021 1 серпня у місті Запоріжжя на острові Хортиця. Саме там і замінять минулорічний прапор на новий. Ольга Клімова, Борис Тарахтій, Арчіл Цванідзе, Віталій Кваша, перший міський.